Посеред білого дня вони роблять бомби, ба більше, кидають їх при свідках у самому центрі міста. Вони не терористи. Звуть себе екологічними партизанами, а бомби ліплять із ґрунту, добрив і насіння. Задля чого? Олена Угрин. Вони місять, ліплять і сиплять. Беремо колокольчик, даємо до гірчиці. Трішечки додали. Я думаю, що в даній ситуації чим більше, тим краще. Із землі добрива та всілякого насіння згортають невеличкі кульки та називають їх насінневими бомбами. Тут все підряд. Тут різноманітне насіння, і селера, і морква, і квіти, і все, що тільки можна, помідори та редька. Молодь, що зве себе екологічними партизанами, нині в Києві розпочинає свій перший партизанський рейд. Їхня мета – зробити місто зеленішим. Їхня зброя – вже згадані бомби з насіння. Хочуть розкидати їх у найменш зелених місцях. Перша жертва озеленення – порожня клумба на Подолі. Уже закинувши бомбу, зауважують, у клумбі начебто щодо них – щось посіяли. Це на Чорнобривці. Далі вирушають до промзони на Рибальському півострові. Бомбу, в якій цибулина лілії, закопують просто тут же, посеред сміття. Хороше, прекрасне місце. Найкраще. Та пояснюють, звідки таке прагнення садити випадкові рослини у випадкових же місцинах. Ми робимо озеленення для того, щоб, по-перше, все покращити, зробити наше місце більш красивим, а по-друге, для того, щоб, можливо, це колись комусь згодилося в салат. Наприклад, це моя заповідна мрія. Рух партизанів-садівників у Європі та за океаном існує вже не перше десятиліття, а інтернет переповнений відео з майстер-класів із виготовлення насінневих бомб. Досвідчені партизани йдуть ще далі. Не лише розкидають бомби, а й власноруч висаджують на клумбах та пустирях квіти й кущі. Результати власної праці знімають та викладають до мережі. Українські партизани-початківці врешті приходять на місце своєї першої справжньої бомб-атаки. Раз, два, три! Чому надають перевагу бомбам перед традиційними способами садівництва, пояснюють надійністю технології. Ці бомби вони захищають насінину від зовнішніх впливів і від того, щоб вона занадто рано приросла. Квіти та садовина, що їх десантували нині, мають прорости наступної весни. Активісти обіцяють пророслі рослинки знайти та за ними доглядати, бо переконані, навіть із десяток квітів можуть поліпшити індустріальний пейзаж. Вийде з цієї промзони якийсь будівельник, подивиться на тюльпан, і в нього прям в серці все заквітне. Олена Угрин, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», СТБ.